Вітання всім, хто цікавиться питаннями відкритої освіти і відкритих освітніх ресурсів. Це третя відеолекція щодо важливості відкритості для вищої освіти України. Будь-який заклад вищої освіти, чи то в Україні, чи в будь-якій країні світу, обов'язково має свою бібліотеку. Фонди, колекції та різноманітні послуги, якої повинні бути гарантом якісного супроводження навчальних процесів, процесів викладання або проведення наукових досліджень. Але під час кризових ситуацій ці унікальні колекції друкованих видань або цифрових локальних колекцій залишаються фізично недоступними, оскільки мають місце або пандемія, або стихійне лихо, або війна. Як ми маємо на сьогодні повномасштабне воєнне вторгнення Росії в Україну? До того ж, у вітчизняних видавців, на превеликий жаль, досі немає моделі роботи з електронними підручниками для бібліотек вищих навчальних закладів. Виникає логічне питання, як же ж інформаційно підтримувати проведення дистанційного навчання, змішаного або відкритого, коли альтернативи друкованим або електронним локальним фондам немає. Світова вища школа знайшла відповіді на дані питання вже 20 років тому, і це відкриті освітні ресурси. Економічно розвинені країни, не поспішаючи, удосконалювали власні практики і досліджували кожен аспект створення, адаптації, використання, розповсюдження відкритих освітніх ресурсів. Вони досліджували думку з цього питання як студентів, так і авторів-викладачів. Вони гармонізували відкриті освітні ресурси в площині питань освіти, фінансів, юридичних питаннях, питаннях інтелектуальної власності та авторського права, в тому числі ліцензій Creative Commons. Але в України часу на таку багаторічну неспішність зовсім немає. Військовий стан потребує термінового і швидкого запровадження нової видавничої моделі підтримки освіти, онлайн-освіти, дистанційної освіти, змішаної освіти. Моделі, яка би враховувала всі кращі практики і напрацювання зарубіжжя, але при цьому ґрунтувалася на національних особливостях, на українських реаліях. Моделі, яка би була соціально справедливою, яка би підтверджувала забезпечення гендерної рівності та сприятливих умов для участі в освітньому процесі особам із обмеженими можливостями. Отже, для подолання кризи доступності освітніх ресурсів я, як викладач, вирішила написати підручник, безумовно українською і наповнений сучасними теоретичними основами та прикладами. При цьому я можу йти двома шляхами. Шлях перший – створити оригінальний підручник, тобто першоджерело за звичайною моделлю. Досвідчені автори підручників знають, що такий проєкт може зайняти від 1 до 3 років, враховуючи всі етапи – це консультації, планування, дослідження, написання і, власне, сама публікація. Одна лише частина написання може тривати від 6 до 18 місяців, залежно від обсягу, складності книги та кількості співавторів. І, безумовно, перш ніж передавати рукопис до видавництва для редакційно-видавничого опрацювання та опублікування, вам потрібно отримати всі супровідні документи для отримання грифу науково-методичної ради чи наукової ради університету. І якщо ви обираєте традиційну друковану модель, оплачуєте чималеньку суму сторонньому неуніверситетському видавництву за видання саме вашого підручника,
то будьте готові, що ви не зможете його рекомендувати своїм студентам для дистанційного навчання. І це тому, що авторські права на оригінал-макет належать сторонньому комерційному видавництву. Ви навіть не зможете розмістити цифрову копію власного твору в репозитарії свого вишу без дозволу цього видавництва. Є ще другий шлях – це скористатись можливостями ліцензії Creative Commons, і тут, в свою чергу, є три варіанти. Варіант А – при передачі оригінального рукопису до видавництва і його друку ви наполягаєте, щоб ваш твір вийшов за ліцензію Creative Commons. Це малоймовірно при зверненні до стороннього комерційного видавництва, але на сьогодні це 100% реальне при співпраці з редакційно-видавничим відділом вашого університету, бо в такому випадку права на оригінал-макет належать вашому вишу. Тому при наявності у підручника ліцензії Creative Commons ви можете розміщувати цифрові копії підручника в будь-якій повнотекстовій базі даних. А студенти користуватимуться вашим підручником на законних підставах і цитуватимуть його при створенні своїх академічних робіт, наприклад, випускових бакалаврських чи магістерських. Варіант Б. Створити оригінальний підручник вже виключно в електронному форматі за ліцензію Creative Commons. Поки що я рекомендую розпочати з найпростішого формату електронного підручника – PDF. З можливістю навігації по книзі, масштабування, елементами мультимедіа і можливо залучати до творчої роботи студентів, обов'язково відмітивши це в книзі. А це є одним із елементів відкритої педагогіки. Варіант В. Використати частину контенту із вже існуючих за ліцензією Creative Commons творів, їх адаптувати, модифікувати, мікшувати, тобто підлаштувати під свою дисципліну і курс, та створити новий похідний твір від одного чи декількох ресурсів, але автором при цьому будете ви. І саме цей варіант в рази пришвидшить за часом створення вашого нового підручника. Він мінімізує грошові витрати на його створення, і він дозволить наповну проявити ваші творчі здібності, а також залучити до роботи студентів. І ось для прикладу, я наведу частину із відео, створеного одним із моїх студентів PhD при вивченні дисципліни системи наукової інформації та наукометрія. Ця самостійна робота демонструє оволодіння практичними навичками пошукових стратегій в міжнародних базах даних і в той же час розкриває можливості відкритих підручників. І цей студент, і інші надали дозвіл на використання їх самостійної роботи в моєму майбутньому відкритому підручнику. За словами молоді, це дозволяє їм навчатися стильно. Користуючись упорядкованою інформацією на сайті бібліотеки УДУНТ, я заходжу на один із сайтів відкритих освітніх підручників. Так як українською мовою матеріалу мені бракує, покажу на прикладі іноземного ресурсу Open Textbook Library. Тут я вибираю необхідну професійну сферу моєї дисертації, у даному випадку це Civil Engineering. Вибираю необхідну мені книгу, перевіряю ліцензію Creative Commons CC BY Non-Commercial, що означає вільне користування, але не з комерційною метою. Далі рухаємось по дуже дружньому інтерфейсу, бачимо, що мова англійська, але оскільки є можливість читати онлайн, це дає можливість перекласти на українську мову за допомогою вбудованої функції у браузері ось так. Також книгу можна завантажити у електронному PDF-форматі. Далі читаєте та вибираєте необхідний вам контент, розумієте, потрібен він вам чи ні. І зараз покажу приклад того, що для кращого розуміння тексту тут можуть бути і відео, і малюнки, і креслення. Okay, hi. This is Red, and I have two girls here. Yep. I think they're the same. They're the same? Why do you think they're the same? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, she won! І так, мій вибір буде наступним.
Я обираю варіант В і буду створювати електронний підручник за ліцензією Creative Commons як похідний, скориставшись дозволами цієї ліцензії. Особисто мені імпонує ліцензія CC BY NC, бо вона дозволяє повторним користувачам розповсюджувати, реміксувати, адаптувати та створювати матеріали на будь-якому носії, у будь-якому форматі, але лише для некомерційних цілей і лише за умови вказівки авторства. Скоріше за все, я оберу найпростіший формат електронного підручника PDF з можливості навігації по книги, масштабування з елементами мультимедіа. І я буду користуватись послугами університетської бібліотеки як головного адміністратора всіх платформ, освітніх і наукових ресурсів. І також я буду користуватись послугами цифрового видавництва нашого університету, оскільки воно має свідоцтво суб'єкта видавничої справи. Що ще мені потрібно знати? Практично всі методи між створенням і налаштуванням, підлаштуванням контенту під свої курси є загальними. Загальними для всіх, для всього світу. Це перше – зв'язатися для допомоги зі своєю бібліотекою та з цифровим видавництвом відкритих підручників у своєму університеті. Друге – зробити свої створені чи адаптовані відкриті освітні ресурси, в даному випадку підручники, можливими для рецензування. Зробити свої створені адаптовані підручники здатними до редагування. І також доступними для виявлення. Тобто, умовою для розміщення власних або адаптованих підручників або електронних освітніх ресурсів загалом є їх обов'язкова доступність через відкриті пошукові системи в інтернеті. І п'яте. Мені потрібно зв'язатися з адміністраторами, які забезпечують функціонування онлайн-платформ та збереження і розміщення там відкритих освітніх ресурсів. І, як правило, це працівники бібліотек або фахівці IT. Онлайн-платформами при цьому можуть виступати освітні репозитарії, видавничі платформи, такі як OpenMonograph, Press, WordPress, Wikibooks та інше, або розроблені вузькоспеціалізовані сховища. В даному випадку все залежить від масштабованості, чи має проєкт локалізований інституційний характер, чи він об'єднує ряд університетів. Але для України в будь-якому випадку необхідна єдина точка доступу для українських підручників. І ця проблема вже частково вирішена бібліотекою Українського державного університету науки і технологій, але про це буде в одній з наших наступних відеолекцій. А от саме в наступному відео ми поговоримо про атрибуцію як обов'язковий елемент у вихідних відомостях відкритих підручників та інших відкритих освітніх ресурсів, а також про оформлення посилань в різних бібліографічних стилях. Бажаю всім вам творчих успіхів, натхнення, і ми разом подолаємо проблему відсутності сучасних електронних підручників в бібліотеках України з метою підтримки дистанційного, змішаного чи онлайн-навчання.